Добрий вечір. В ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хем. Радий вітати в нашій студії міністра інфраструктури України Володимира Омеляна. Пане Володимире, добрий вечір. Вітаю вас. Другий раз ви за останній тиждень в Одесі. Я пам'ятаю, що минулої п'ятниці ви активно обговорювали тематику так званих інфраструктурних законів, які повинна прийняти Верховна Рада, щоб українці відчули покращення те саме в інфраструктурі України. Приклади наведіть основних законів інфраструктурних. Насправді, дійсно, у нас питання законодавчого реформування галузі стоїть дуже гостро. Ми запізнилися фактично на 10 років з законом про залізничну галузь. Ми суттєво спізнюємося з законом про внутрішні водні шляхи, автомобільний транспорт, ваговий контроль, електрокари. Це ті всі речі, які ми напрацювали протягом останніх років, внесли в Верховну Раду і терпляче очікуємо, коли парламентарі з формату політичних дискусій зможуть зайнятися предметними питаннями, які насправді можуть суттєво поміняти картинку в Україні. Ми не кажемо про якесь там, знаєте, міфічне покращення, але ми кажемо, що ці речі, проголосовані Радою, суттєво змінюють галузь. Ми бачимо, що зараз логістика є ключовою для розвитку економіки України, і безумовно люди хочуть і можуть більше подорожувати. Їм треба створити ці можливості. Ну, ми знаходимося в Одесі, там такий простий приклад, це водні перевезення, так звані морські трамвайчики. Одесу вони вже не курсують майже 20 років, це такі не прогулочні катери, це корита вже, яким вже по 50-60 років, і немає жодної інфраструктури. Я так розумію, що якийсь законодавчий поштовх потрібен, щоб якось нормалізувати цю сферу. По-перше, держава не буде вже фактично фінансувати жодні великі проекти, окрім доріг. Це все повинен робити приватний бізнес. Інфраструктурні проекти, вони довгі і вони довго окупні. Тобто, коли ви вкладаєте власні кошти, ви отримуєте прибуток через 5-10, інколи більше років. І ви повинні бути певні в тому, що якщо ви вирішили інвестувати в Україну, що ваші інвестиції захищені, що правила гри прозорі, не під когось, якогось олігарха чи під якусь монополію, а всі мають право на чесну конкуренцію. І от, власне, для цього потрібен закон. Все інше ми робимо як міністерство, зробили вже дуже багато, але без законів важко рухатися вперед, важко залучати приватні інвестиції. От сьогодні в Одесі ми спілкувалися з бізнесом, який готовий заходити на концесію державних портів України. Ми почали з пілотного проєкту, це в Ольвії і порт Херсон. Ми переконані, що буде мінімум 20 заявок на участь в цих концесіях. Ми переконані, що нам вдасться знайти якісні світові і українські компанії, які дадуть величезний ефект не лише для самого порту і діяльності морської галузі, але також для міста і області, де вони знаходяться. Плюс ми бачимо, що з розвитком будівництва доріг, а в Одеській області це про це приємно говорити. Одеса раніше збудована з нуля і здана цього року президентом Порошенком. Ми зараз суттєво ремонтуємо трасу Одеса-Київ, яка була збудована половина її 15 років тому, а інша половина залишилась такою самою вже 80-х років. Вона потребує ремонту. В Одеській області він проведений якісно, вона в доброму стані. Тому є багато викликів, але ми повинні йти вперед. Поколи ми будемо весь час жартувати або просто говорити чи обіцяти, від цього ситуація поміняється. Має бути щоденна праця. Крок за кроком, тоді міняється країна. З дорогами згоден повністю сам, ними їжджу, і Рені, і Кілія, і Вілково, це такий добрий результат, але зберегти ж також потрібно. Я бачу, що не так активно з'являються вагові комплекси, як хотілося б і водіям, і мешканцям тих сіл і райцентрів. Ну, по-перше, почнемо з того, що 3 роки тому їх фактично не було. Ми почали свої перші тижні на роботі міністра. Я почав з того, що ми зупинили рух перевантаженого транспорту, а при дозволенні возів 40 тонн їхали вантажівки 80, 100, навіть були рекорди 150 тонн заїжджали в порти. Ми їх зупинили і повернули нормальне русло. Так, зараз досі багато хто зловживає законодавством, порушує закон, везучи 50-60 тонн, але це вже не 100, як було раніше. Чи можна убезпечити всі дороги контролем? Можна, але ми хочемо перейти до наступного рівня. Так зване зважування в русі, weighed motion. Коли в полотно дороги вмонтовані датчики, які фіксують кожен автомобіль, в русі його зважують без зупинки. І в випадку перевантаження автомобіль штрафується. Це стосується тільки комерційного транспорту, фур. Або якщо суттєве перевантаження, тоді виїжджає на місце поліція, співробітники трансбезпеки зупиняють примусово цей автомобіль, і поки він не розвантажений, він не має права їхати далі. За цим перспектива, тому що тоді не буде людського фактора. Не буде інспекторів, які можуть закрити очі, йому стало погано, він відійшов, і фура перевантажена проїхала. Такі випадки ми знаємо теж є.
Тобто є деяка ще недовіра до Укртрансбезпеки, ну, до інспекторів. Ви знаєте, завжди, де є людина, завжди є спокуса. І ми не можемо набрати 700 хрестів, які будуть виконувати свою роботу чесно і якісно. Завжди буде якийсь чинник. Я не хочу сварити їхню роботу, вони працюють важко і багато. І переважна більшість з них абсолютно чесні. Але в кожному колективі є проблеми. Плюс ми маємо зараз більшу кількість цих мобільних комплексів. Ви бачили їх точно на трасах і Одещини, і інших областей. Ми їх закупили в рамках допомоги, які був наданий Європейським Союзом. Всього було куплено 78 абсолютно нових, сучасних і транспортних засобів, і обладнання до них для зважування, для інших видів контролю. Ми знаходимося в Одесі, нагадую, багатьох і одеситів, і гостей міста цікавить майбутнє Одеського аеропорту, саме злітно-посадкова смуга, також збір недешевий він в Одеському аеропорту, якщо ви знаєте. Буде щось змінювати? Ми планували завершити основну роботу по Одеській злітній смузі ще минулого року, але через там певні перебої з фінансуванням графік сунувся. Цього року ми здаємо її повністю в експлуатацію. Те, що я чую від приватних власників нового терміналу, вони теж планують з осені повноцінно запустити його в роботу. Фактично, у нас залишається ситуація, коли в нас буде чудовий новий летовище в Одеській області. Я переконаний, що при правильному підходу менеджменту аеропорту, керівництва міста і області, Одеса має всі шанси стати другим чи третім хабом України. Зараз ми бачимо прекрасний хабовий потенціал Борисполя. Готовий до створення хабового осередку місто Львів. Я би дуже хотів, щоб Одеса приєдналася до цього пулу. Але саме питання в цьому зборі, тому що ціни на квитки, вони суттєво різняться з Києва і з Львова, і інша справа з Одеси. Тут трошки інша ситуація. Так. Тут питання не в зборі, тут питання в конкуренції. Як ви пам'ятаєте, ще 3 роки тому назад середня вартість квитка полетіти з Києва до Німеччини чи до Іспанії, це було 300-400, регулярно $500. Зараз ця ціна зменшена в 10 разів. Тільки тому, що ми змогли переламати опір монополії, ми змогли запровадити конкуренцію, запровадити чесні правила гри і однаковий підхід до кожної авіаційної компанії. Вони повірили, і в нас збільшилася суттєво кількість маршрутів. Появилося майже 20 нових авіакомпаній на українському ринку, які конкурують між собою. І за рахунок цього пасажир отримує дуже приємну річ – дешевий квиток і зручні послуги. Те саме відбудеться в Одесі. Я знаю, що цього року планується запустити близько 20 нових рейсів. Це будуть переважно лоукост, Ryanair оголосив про свій західно-одеський ринок. Я думаю, що компанія Visa Air тут точно буде присутня. І ми переконані, що найближчим часом, протягом року-два, кількість пасажирів в Одеському аеропорту мінімум подвоїться, а можливо і зросте більше. По всій Україні кількість авіапасажирів зросла удвічі за останні 3 роки. Ще одне питання, яке не досить популярне, але теж користуються люди таким транспортом, як автобус, автобусні перевезення. Ми бачимо, що в Польщі, в Словаччині, в Німеччині є такі розвинуті оператори-перевізники. В Україні, я нагадую, є там Юнсел, Автолюкс, а остальні лише такі перевізники там часні, які і автобус не завжди надають якийсь там спринтер, і людина 300-400 кілометрів їде не досить там в комфортних умовах, тобто регулює. Як теж конкуренція вирішить проблему? Абсолютно правильно. Дуже часто пояснюють ситуацію в автобусній галузі через зубожіння населення. Насправді це не так. Ми бачимо це в залізниці, ми бачимо це в інших видах транспорту. Коли з'являється якісніша послуга, навіть якщо вона дорожча, люди готові купувати її також, вони вже прагнуть комфорту. І це не ознака зубожіння, навпаки, покращення економічної ситуації в державі для кожного. Що ми зробили в автобусній галузі? Повторили ефект авіації. Минулого року прийнято Кабміном абсолютно нові правила міжобласних перевезень. Ми почали з них. Хотіли запровадити одразу у всіх, там, і районних, і міських, але, на жаль, був дуже серйозний опір, вдалося проламати тільки міжобласні перевезення. І вже наступного тижня буде дуже гарна новина про одну компанію, яка з'явиться на українському ринку. Слідкуйте за нашими анонсами. Але ми бачимо чітко, що як тільки появилася можливість кільком автобусним компаніям їздити на одному і тому самому маршруті, конкуруючи між собою, це одразу дало кращу якість перевезень пасажирів і, в окремому випадку, навіть зниження цін. І чому так було в нас раніше, що були розбиті автобуси і не привабливі послуги? Дуже просто. Тому що кожен маршрут був закріплений чи то за якимось чиновником, чи то за якимось правоохоронцем, чи то за іншим якимось небожителем, який тримав монополію, що тут на цьому маршруті їздить тільки там мій.
а чужі – зась. Ми цю ситуацію змінили. І ви бачите, що цього року вона продовжуватиме свій, ця реформа буде продовжена, і ми будемо бачити абсолютно іншу якість послуг. Вони вже присутні на ринку, буквально півтора місяця тому, якщо не помиляюся, ми презентували Україні українські компанії, які закупили нові автобуси. І пропонують завдяки цій реформі абсолютно нову якість перевезти. Тобто, так, я наведу приклад. Кілька років тому на Реніці 300 кілометрів від Одеси їздили незручні мікроавтобуси, там 18 міст. Питали водія, чому нема комфортабельного автобуса. Ну, ви ж бачите, які дороги. Дороги вже є. Так. Але ми бачимо, що не всі підприємці. Не всі, бо тут, на відміну від авіаційного ринку, є в автобусному суттєва частка нелегальних перевізників. Так. І безумовно, якщо ти працюєш чесно, платиш податки і закуповуєш нову техніку, ти не можеш конкурувати з чорними спринтерами, які просто всі кошти кладуть собі в кишеню і не мають жодних витрат, окрім собівартості пального і автомобіля. От тут ми з цим будемо боротися і будемо посилювати рейди для того, щоб всі працювали в одній правовій площині. Якщо ти перевізник, ти маєш бути зареєстрованим. Ми, до речі, запустили цього року послугу електронний кабінет перевізника, він є в режимі онлайн. Будь-хто, який користується автобусним транспортом, може перевірити. А цей перевізник взагалі має право перевозити людей, в нього є ліцензія. І це дуже важливо, тому що тільки в ліцензованого перевізника він несе відповідальність за вас, як за пасажира. Якщо ви сідаєте до нелегала і, не дай Бог, якесь ДТП, ви травмуєтеся або взагалі ще з вами стається найжахливіше, все, ви безправні. Ні ви нічого не отримуєте, ні ваші сім'ї нічого не отримують. А в випадку ліцензійного ваше життя захищене. Почув термін електронний такий кабінет. Електронний квиток також дуже важлива проблема. В Одесі знову слухання перенесли на зиму, тому що тільки одна компанія подалася на конкурс. Взагалі вже за межами України це такий активний спосіб сплачувати за проїзд, сучасний спосіб. В Україні взагалі приживається десь? Чому? Мені шкода, що така ситуація в Одесі, тому що насправді Одеса була одна з піонерів електронного квитка в Україні. І в рамках Міністерства інфраструктури, це за нашу ініціативу, ми створили робочу групу по впровадженню електронного квитка, поміняли законодавство для цього. І в багатьох містах ця послуга вже затребувана і функціонує успішно. Це і Київ, і Житомир, і Дніпро, і Львів. Я би дуже хотів, щоб це якнайшвидше було вирішено в Одесі, бо це насправді не лише зручно. Не треба ходити з готівкою чи там мати якісь інші проплати, але це ефективно для самого міста. За нашими підрахунками, після введення електронного квитка надходження до міського бюджету зростає мінімум на 40%. Тобто це ті всі гроші, які крутяться зараз в тіні. А збільшення бюджету місту, очевидь, вигідне і містянам, і меру, в чому я не сумніваюся. Тому що зараз перевізники кажуть, ми не знаємо, скільки ми перевозимо, неможливо порахувати, так можеш ввести систему і електронний квиток. Так, абсолютно вірно. Електронний квиток – це не просто зручно, але це правильно з точки зору бікдейта і багатьох інших речей, які ми можемо запровадити в сфері дигіталізації. Ми бачимо ситуацію, що завдяки електронному квитку ми чітко прогнозуємо маршрути, ми чітко прогнозуємо мобільність населення, які рейси найбільш затребувані, де ці люди перебувають і що вони хочуть. І це суттєва перевага електроніфікації всіх процесів. Можна поставити вам питання щодо Укрзалізниці. Так, я розумію, це держава в державі зі своїми законами, зі своїми правилами гри, не завжди чесними. Але літо – це саме пора і приміських перевезень. Ми бачимо, що дуже багато електропоїздів, вони з позаминулого сторіччя, в них навіть і тварину не перевезеш. Україна виготовляє вагони? Сама взагалі. Так, ми їх і ремонтуємо, і робимо. Ми робимо на декількох заводах. Тут, зокрема, на відоміше, це Крюківський завод. Вони дійсно розробляють чудові речі. Вони вартісні, але вони того вартують, цих інвестицій. Питання в іншому, що в Укрзалізниці так і не завершена реформа. Укрзалізниця все ще є монополістом. А яке бажання кожного монополіста? Завжди казати, що йому не вистачає. Давайте піднімемо тарифи, давайте збільшимо вартість, бо нам треба компенсувати свої витрати, а ніхто не може розуміти, які це витрати є насправді. В випадку Одещини літнього сезону Укрзалізниця пообіцяла збільшити удвічі кількість потягів. Питання в якості цих потягів. Бо в нас прогнозується доволі спекотне літо цього року, і безумовно, що їхати декілька годин, а інколи навіть більше 10 годин, в розпаленому вагоні без кондиціонера, без вентиляції, це може бути і смертельним. Щоб вікно відчинялося, є такі випадки, на жаль. На жаль, бачите, ця реформа не вдалося нам її здійснити, і залізниця лишається фактично в такому стані, якому є, хоча є певні непогані зрушення. Це той же Баскійський тунель, це той же аероекспрес, який поєднав центр Києва з аеропортом Бориспіль.
Apple і зараз супер успішно б'є всі рекорди. Це підписання контракту General Electric з виробництва їхніх локомотивів в Україні, дизельних, але це такі краплі в морі, а насправді це могла і повинна бути компанія номер один в Україні, бо вона надає найважливіше те, що люди завжди хочуть – перевезти себе і перевезти вантажі. Ви назвали 10-12 годин. Це, я так розумію, а є навіть точки в Україні, де там більше доби. Більше доби, абсолютно вірно, так. Це якість залізничного полотна. Це теж ставилось питання, скільки я розумію, кілька тижнів тому. В нас є дві ключові проблеми – це швидкість. На що скаржаться і вантажові відправники, і люди, бо дійсно в середині 21 століття їздити швидкістю 40 км для вантажів і 80 км для пасажирів – це щонайменше злочин, я вважаю. І в нас проблема якості цих послуг. Тому тут треба міняти одночасно, мають бути серйозні інвестиції, на чому я наполягаю. Серйозні інвестиції держави і Укрзалізниці в інфраструктуру, тобто в першу чергу це колія, електрифікація. Ми зараз це робимо напрямку Миколаєва, наприклад, електрифікуємо. І друге питання, безумовно, це конкуренція. Ми боремося за те, щоб цього року на Укрзалізницю знайшли приватні перевізники вантажів, а в наступному – приватні перевізники пасажирів. Ми знаємо маршрути, які були би цікаві, під які приватні інвестори готові закуповувати сучасні пасажирські потяги і давати абсолютно іншу якість для людей. Не можна поставити питання наприкінці нашої розмови, можливо, трохи такого політичного характеру. Слідкую за вами у Фейсбуці, за вашою заочною розмовою з новообраним президентом України. Ви готові працювати в уряді за часів президента Зеленського? Поставлю таке питання. Я думаю, що доля мене вбереже від такого випадку. І ми подали у відставку. На жаль, вчора Рада не проголосувала, не підтримала цю відставку на моє глибоке розчарування. Це я кажу щиро. Але я би дуже хотів, щоб Україна мала ефективного президента. Тут настільки важливо прізвище, бо можна почати Зеленським, а закінчити справді гарною людиною, яка війде в історію. Але можна залишитися Зеленським, і це велика небезпека для України. А у вас ще є амбіції, є плани? Невже так все залежить від саме прізвища президента Зеленського? Мене шокує... Ви напівдороги до яких? Ви знаєте, мене шокує не прізвище. В мене тут немає жодних проблем з прізвищем. Мене шокує повна непрофесійність. І мене шокує те, що можна... Я ніколи в житті не звик обіцяти і не робити. Так в мене кожна людина не виходить деякі речі. Але я про це теж кажу відверто. Але коли ти одразу обіцяєш, знаючи, що ти цього навіть не плануєш робити, я вважаю, це підло. І це не фахово для будь-якої людини. Можна нічого не знати, навчитися, якщо ти хочеш вчитися. Можна взяти, сформувати гарну команду і сказати: люди, я нічого не знаю, але ось це ті фахівці, які змінять державу, завдяки яким Україна за 3 роки вступить в ЄС і в НАТО, які будуть гарантами безпеки України і гарантами того, що Україна буде фінансово спроможною державою. Але коли ти набираєш, вибачте, невідомо кого, і далі починаєш розповідати, що тобі всі заважають, то, здається, заважаєш ти, а не тобі. Але у вас є ідеї на благо країни. Це не для себе, не для уряду, але для всієї країни, які потрібно також реалізовувати. Ви знаєте, для мене ключова ідея, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Для мене ключова ідея, щоб Україна стала членом НАТО. І я вам пояснюю, чому. Це не політичне переконання. Це суто економічне переконання, це турбота про кожного громадянина України. Коли порівнюють Україну з Польщею, чи порівнюють Україну з Словаччиною, чи з Чехією, польське, чеське диво відбулося тільки тому, що вони стали членами цих двох організацій. Вони отримали десятки мільярдів євро фінансування на всі свої проекти в економічному житті, починаючи від інфраструктурних, закінчуючи соціальними. І більше того, Брюссель, натівський і єсівський, змусив польську і іншу владу бути чесною, бути відповідальною, бути думаючою і знаючою. Так, це зовнішній чинник, але він якісно вплинув на життя кожного громадянина цих держав. І я хочу так само, щоб ЄС і НАТО змінили Україну, щоб ми перестали розповідати, що ми є якимось мостом між Європою і Азією. Ми не є мостом, ми не є на мості, ми не є під мостом. Ми повинні бути членом ЄС і НАТО. Ми повинні бути частиною повноцінної Європи і західних цінностей. Дякую, Володимир. Я бажаю вам успіхів. Сподіваюсь, ми в неважливо якої якості ще зустрінемось і поговоримо про інфраструктурні питання. Все ж таки експертом ви залишаєтесь. Дякую. Успіхів вам. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. Бережіть себе.